Кияни та гості столиці тепер можуть відвідати київський зоопарк. За час повномасштабного вторгнення тварин у ньому побільшало. То як працювали у перші місяці і скільки тварин тепер мають нову домівку в зоопарку через війну, дізналася наша журналістка Софія Норенко. Київський зоопарк уже більш як тиждень приймає відвідувачів. Тут тепер можна побачити не лише, так би мовити, старожилів зоопарку, а й тварин-біженців, яких рятували від війни. Люди йдуть охоче, бо ж і дітей можна розважити, і самому на годинки-дві зануритись у світ природи, а не війни. Тяжело жити одною війною кожен день. Нужно немножечко розбавляти. Я сам тут виріс, народився, і це місце, в яке приходжу майже кожен рік. Воно стало за останні роки більш таким європейським. Та для того, щоб зараз відвідувачі змогли побачити усіх тварин здоровими і в гарному настрої, персоналу зоопарку довелося докласти чимало зусиль. Особливо в перші дні після повномасштабного вторгнення Росії. Перше завдання було приїхати до зоопарку, тому що розуміти, що логістика була нуль. І люди приїхали на своєму особистому транспорті, і хтось пішки прийшов. І перший день у нас було десь 30-40 людей. А це за умови, що у мирний час тут персоналу в 10-ро більше. Однак працівникам вдалося перемістити тварин у більш міцні вольєри, щоб вони менше чули вибухів та у разі обстрілів вижили. Найбільше стресував через звуки вибухів саме цей слон на ім'я Хорест. Аби вберегти його нервову систему, довелося. У воду додавали антидепресанти. Зебри сховали у зимовому приміщенні, обклали сіном стіни, і вони глушили оці вибухи та звуки повітряної тривоги. Основне завдання було – забезпечити усіх їжею. Перший місяць взагалі не було бананів, наприклад. Тобто я там купував, там люди давали гроші, ми купували банани за дуже великі кошти. Не було зелені. То ми вирощували перший тиждень, у нас було, ми пророщили овес та зерно, потім збудували невеличку теплицю. Зараз ми за рахунок цієї теплиці готуємо тоніка. Ще одним викликом став прийом нових тварин. За всей час війни ми врятували 141 тварину. Тобто люди приїжджали до зоопарку, давали якусь там коробочку, над. Відчиняєш, бачиш, або це папуга, або це яка ящерка, або там змія. А ще евакуйовували з інших зоопарків. До прикладу, цих однорічних мавп довелося рятувати із села Ясногородка, що на Київщині. Там окупанти розтрощили вщент – приватний звіринець. Та найбільший стрес пережила ось ця тигриця з Харківської області. Перший час, коли її привезли, навіть ні на кого не реагувала. Минуло більше місяця, і зараз хижачка вже спокійно гуляє по своїй території. А рецепт такої швидкої реабілітації простий. Не турбуйте, годуйте та поважайте її, що вона робить. Відвідати красуню та інших звірів приходять тепер і земляки тигриці, які теж тікали від війни. Ми приїхали з Харкова. Вот. І вирішили розвеселити наших дітей в вашому зоопарку, щоб у них були радісні дні, а не воєнні будні. Ми приїхали з Харкова. Їй потрібно немножко ребенку розвіятися. Сьогодні кожен відвідувач завдяки купленому квитку підтримує зоопарк. Ціна для дорослих – 120 гривень, а для малечі старшої за 5 років – 60. На вході кожного гостя інформують про найближчі бомбосховища, аби у разі повітряної тривоги усі були у безпеці. Софія Норенко, Валентин Стрільцов, 5 канал.